У Ромнах на залізничному вокзалі під час завантаження військової техніки трагічно загинув старший солдат В'ячеслав Квокша. Попередньо встановлено, що 51-річний житель міста Суми, керуючи автомобілем ЗІЛ, при русі заднім ходом допустив наїзд на 24-річного жителя Кролевецького району. Молодого чоловіка затиснуло між задньою частиною автомобіля ЗІЛ та передньою частиною автомобіля ГАЗ-66, що вже стояв закріплений на платформі вагону. Внаслідок події постраждалий від отриманих травм помер на місці. В'ячеславу Квокші було 24 роки. Проживав разом з батьками у селі Буйволове, що на Кролевеччині. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого.